Вірусні інфекції більше атакують дітей. Щотижня до поліклініки Івано-Франківської громади звертаються 1300-1400 мешканців з ГРВІ і грипом. І половина із них – це пацієнти до 17 років. Загалом у порівнянні із минулим роком кількість хворих зросла на 33%. Станом на сьогодні ми маємо різке зростання ГРВІ. Це, можливо, пов'язано з тим, що циркулює більше двох вірусів грипу, більше двох вірусів ГРВІ серед дитячого населення. Це так звані віруси Коксакі і ЕКХО і вірус респіраторно-синцитіальної інфекції. Дуже часто в цьому сезоні батьки до нас звертаються і кажуть, що як маленький просо висіяне в горлі у дитини. Це, от, власне, основні симптоми Коксакі. Це дуже заразне захворювання. Надзвичайно небезпечним симптомом є те, що останнім часом почали хворіти дорослі. Це вказує на те, що все-таки та стресова ситуація, яка в нас є, знижує імунітет. Наступна інфекція, яка є надзвичайно важливою, це респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція. Вона викликає бронхіоліти, пневмонії, є особливо небезпечною для діток до 1 року. Актуалізувався цьогоріч і грип. Щоправда, його перебіг легший, аніж зазвичай. У групі ризику – люди з ожирінням, хронічними хворобами, серцевими та легеневими захворюваннями та онкопацієнти. Тож, за перших ознак недуги, особливо якщо вона починається з температури, яка різко зростає, медики радять одразу звертатися до лікаря. Не в залежності від того, на що ви хворієте, якщо ви навіть підозрюєте, що у вас гостра респіраторна вірусна інфекція, звичайно, перші 2 години після початку захворювання будьте добрі повідомити свого сімейного лікаря. Тому що, особливо, якщо це стосується людей з групи ризику, або ваш сімейний лікар знає, які ви приймаєте препарати, які неможливо протипоказано приймати з протизастудними препаратами, він це повинен знати. Для того, щоб 100% підтвердити грип, ми маємо такий засіб, як швидкий тест. Ці швидкі тести не погашаються програмою медичної гарантії. На жаль, вони закуповуються самими пацієнтами. Але це відбувається тільки в тому випадку, якщо є ризик ускладнення. Від ускладнень грипу, вкотре наголошують медики, рятує вакцинація. І додають, від вересня щепилися проти цієї недуги уже 279 дорослих та 232 дітей, що для Франківська є безпрецедентним показником. Нагадують і про імунізацію проти коронавірусної інфекції. Наразі відомо про новий підтип омікрону – пірола. Тож у кабінетах щеплень очікують на партію препаратів, які розроблені проти цього штаму. Наталія Озвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.